Шокуюча пригода сталася з українською парашутисткою в Туреччині. Марія Процлюк стрибнула у море з висоти 1700 метрів і зіткнулася в повітрі з іншим парашутистом. Після цього обоє упали в море. Вони вижили. Українку та іншого спортсмена доправили до лікарні. У дівчини в результаті падіння запав язик, але їй вчасно надали допомогу. Інцидент стався під час міжнародного фестивалю з повітряних ігор в Олюденізі. У Львові викрали 9-місячну дитину, інформує Міністерство внутрішніх справ України. Дівчинку шукали правоохоронці трьох областей – Львівської, Хмельницької та Тернопільської. В результаті дитину таки знайшли аж на Хмельниччині. З малечею все гаразд. Її повернули матері. Поліція підозрює у викраденні колишнього співмешканця жінки. Його затримали. На Харківщині чоловік напав на медиків швидкої. Вони везли пацієнта до лікарні. Коли проводили госпіталізацію, до лікарів підійшов чоловік і почав знімати їх на відео. Він кричав і ображав медиків, а потім кинувся на одного з них. Його захистив водій швидкої. Також нападник намагався пошкодити медичне обладнання. Він був п'яний, повідомляє Центр екстреної медичної допомоги. Медики повідомили про інцидент поліції. А в Луцьку невідомі перекинули біотуалет з чоловіком всередині. Відео інциденту з'явилося в мережі. Стався він в центрі міста поблизу драмтеатру. Кілька бешкетників підійшли до кабіни, перевернули її і втекли. Пізніше з туалету виліз чоловік. Чи знайомий постраждалий із своїми кривдниками – невідомо. І їхні мотиви теж. А це відео дуже важко коментувати. У Києві у парку чоловік вирішив поплавати у водоймі з палаючим факелом. Виглядало ефектно. Навіщо він це зробив? Заради яскравого відео чи з інших причин – невідомо.